Привіт, людина Форен. Сьогодні до мене приєдналась Агнес Боннер з Угорщини, і вона збирається поговорити з нами трохи про день після проходження програми DX4. Іноді ми дуже зосереджуємося на 4 днях. Ми проходимо програму DX4, але забуваємо про цей день. Ми забуваємо про те, що повинні підготуватися за день до DX4 і до дня після проходження програми DX4. Агнес, як ти себе почуваєш? Почуваюсь гарно, дякую. Чудово! Рада тебе бачити. Отже, ти пройшла програму DX4 вже кілька разів. Ось настає день після, який можна вважати п'ятим днем програми DX4, коли ми начебто візуалізуємо речі, які ми навчились. Ми починаємо включати їх у свої звички. І ви приймаєте одну маленьку зміну і продовжуємо рухатися вперед. Отже, що ти дізналась про себе завдяки програмі DX4? Найбільше я зрозуміла те, що я вважаю, що недостатньо поставити собі за мету просто виконати програму. Я буду відверто. Першого разу все, чого я хотіла, це пережити ці 4 дні. Я не ставила перед собою багато цілей. Я хотіла просто пройти програму. І це була моя погана звичка минулого. Я не дослухалась до свого тіла, свого розуму. І моїм першим рішенням, моїм зобов'язанням було зробити це знову і знову. Time for myself, for my body, my mind. І кожного наступного разу, коли я прислухаюсь до свого тіла, своїх думок, своїх цілей, і кожного разу я завжди зосереджуюсь на чомусь іншому, і я думаю, що я буду... And each time always focus on something different goals. Я буду щоразу досліджувати програму в цьому напрямку в майбутньому. Мені подобається, як ти сказала, що було важливо виконувати роботу, виконувати програму, але не просто сказати, що я збираюсь завершити DX4 і отримати результат. Саме тоді, коли ми зробили всю роботу, ми і змогли побачити справжню силу програми DX4. Дякую. Отже, що ти відчувала після завершення проходження програми DX4? Ну, коли прийшла її вперше. І першого, і другого разу я відчувала себе свіжо. Так, свіжо і впевнено, що проходитиму програму знову. І щоразу я проходила програму вже більш думаю. Мені це подобається. То, що перше ти відчула себе оновленою та свіжою, але вдруге ти справді відчула свою силу. І це те відчуття, що я сподіваюся, наші підприємці Forever та споживачі в усьому світі також отримують від цієї програми. Дуже важливо повторювати програму DX4, тому що ви дізнаєтесь дедалі більше маленьких речей про себе на цьому шляху. Отже, що тобі сподобалось? Що найбільше сподобалось саме тобі в програмі DX4? Другий раз я знала, чого я очікую від самої себе, і мені не було вже так важко. Я була вдячна сама собі за те, що я вибрала для себе таку мету. І я подякувала сама собі за всі ці якості, які привели мене до успіху. Я вирішила, що мені також потрібно зосередитись на самому процесі, не на бажанні. Мені також подобалося змінюватися, дбати про себе, виділяючи для цього час. Мені здається, що вдруге я пройшла програму значно успішніше. Але можливість стати кращою завжди залишається. Потрібно тільки нею вміти скористатися. I enjoyed the process of change as well, to respect the care of myself, and so to raise the grow mindset to the maximum I could, I did so much better it the second time around. But the good thing that there is always a chance to improve ourselves. So
О, мені це подобається. Мені подобається таке позитивне мислення. Завжди є шанс щось покращити. Це так. Коли ви проходите програму DX4 вперше, ви не знаєте, чого очікувати. Але як тільки ви проходите програму, коли ви робите це вдруге, як ти згадала, ти була більш свідомою і добрішою до себе. Мені подобається те, що ти сказала, що була добрішою до себе, і що ти також частіше відчувала вдячність. Це дуже важливо, коли ти намагаєшся досягти мети, коли ти висловлюєш вдячність за дрібниці на цьому шляху. І це змінює зв'язок розуму, тіла та душі. А тепер давай поговоримо про речі, з якими ти боролась, коли ти проходила DX4 вдруге. З якими речами тобі довелось боротися? Якщо чесно, ні з якими. Але я жартую. Ми мусимо бути відвертими. Так, так. Я буду також відвертою і чесною. Фізично голод був важким для мене в перші 5 днів, коли я вперше проходила програму DX4. А коли я проходила програму вже вдруге, у міру того, як я стала розумово усвідомлювати, ці перші 2 дні стали набагато легшими. Я думаю, що всі продукти Forever є найвищої якості. Ну, я ніколи не відчувала особливих труднощів у використанні самих продуктів. Цих 4 днів мені було достатньо, щоб я змогла ними скористатися. Я думаю, що всі труднощі знаходяться у нашому розумі. І коли я проходила програму вдруге, я майже не відчувала вже голову. So I think always in all in our mind and second time I wasn't so hungry. Ах, це чудово. Мені подобається, що ти свідомо підходиш до визначення своїх бажань або запитуєш себе, чому я голодна саме зараз. Я голодна, тому що час їсти? Я голодна, тому що мені нудно, чи я відчуваю якісь емоції? І як тільки ви зможете визначити, як ви обираєте ті продукти, які ви їсте, і чому ви обираєте їх, знайдете причину, стане набагато легше вносити швидкі невеличкі зміни на своєму шляху. І як ти вже сказала, ми відчуваємо вдячність, і вся програма стає легшою, тому що ви знаєте, чого очікувати. Знаєте, як подолати ці труднощі. Ми стикаємося з труднощами, і мені було важко проходити DX4. Буває дні, коли я проходжу програму DX4, я думаю, о, я пам'ятаю ці дні. Це дні, коли я справді відчуваю голод. Але це слово «голодний» викликає в мене запитання, і я запитую себе, чому? Чому я голодний? Коли ти стаєш присутній в даному моменті, свідомо, ти розумієш, що, можливо, насправді ти не така вже й голодна. Можливо, просто потрібно випити ще води, а може потрібно встати і трохи порухати. І майже кожного разу, коли я думаю, що я дійсно голодна, я реагую на емоції. І як тільки я встаю і розриваю цей цикл, я вже не така й голодна. Тож дякую, що поділилась цим. Добре. А чи є щось, що ти зробиш по-іншому наступного разу, коли будеш проходити програму DX4? Звичайно, я поставлю перед собою іншу мету. Я вирішила залучити більше друзів та родичів до цієї чудової подорожі, щоб вони і моя команда робили це разом. І це дуже мотивує всіх нас. Це дуже хороший досвід проходити цю програму разом. Також я хочу одразу після проходження програми DX4 розпочати програму CD9. Продовжити вживати корисні продукти та добавки і зберегти це послідовне мислення щодо їжі і жити ним у 2023. О, мені це дуже подобається. Агнес, я буду думати про тебе. Ми всі проходимо програму DX4. Я буду проходити DX4 зі всією своєю сім'єю. Тож мені подобається, як ти сказала, що заохочуватимеш інших приєднатися до подорожі з тобою. Будь відповідальною, звертаючись до друзів, сім'ї та колег і кажучи, я розпочинаю цю програму. Якщо тобі потрібна будь-яка допомога від цих людей, і тепер ти оточила себе такою самою групою підтримки, людьми з позитивною
позитивним мисленням, яка може допомогти тобі досягти успіху. І врешті-решт, якщо вони побачать такий потужний успіх наступного разу, коли ти будеш проходити програму DX4, вони, можливо, захочуть приєднатися до тебе. Насправді, я впевнений, що вони захочуть приєднатися до тебе. Тож ти будеш робити це з цілою командою. Знову ж таки, це групові зустрічі, просто заохочує вас продовжувати і робити це разом, досягаючи успіху. Залишатися присутніми і пройти цю програму. Причому це не просто завершити програму, а засвоїти переваги, які DX4 надала вам, та далі прислухатися до свого організму, зосереджуватися на поставлених цілях. Так, мені це подобається. Заохочуй себе шукати інших людей, які підтримують. Це прекрасно. Дякую, Рах. Дуже дякую, що ти провела зі мною сьогодні час. Як я вже згадувала, вся наша родина проходила цю програму DX4. Я буду думати про тебе, бажаю успіху і дякую, що ти провела з нами сьогодні цей час. Дуже дякую. Бувай, Холі. Bye-bye.